У Тернополі діти провели благодійний ярмарок, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Це учасники літнього табору, що діє при школі Монтесорі. Під час ярмарку діти продавали прикраси, які зробили самі. Долучилась до заходу 7-річна Валерія Сметюх. Розповідає, продає обереги, які виготовила разом зі старшою сестрою та мамою. Щоб ми потім ті гроші відправили, ну, за них щось купили для ЗСУ, ну, якусь там зброю, бронежилети. І передали на ЗСУ. Що підготували для продажу, розповідає 10-річний Давид Драпінський. Ми тут продаємо такі мандали, їх можна повісити на стіну, і ми їх робимо дуже з добром. У нас є брілки, ми їх робимо з вовни. Є такі ще брілки з резинок ми зробили, це людина. Це гільзи, ми розмальовуємо гільзи, ми їх потім продаємо. Нам їх дали, до речі, військові. Також діти провели майстер-класи. Школяр із Харкова Олексій Бойко вчив відвідувачів грати у шахи. Хлопець розповідає, грає з 6 років. Зараз в Україні війна, і ми збираємо кошти на те, щоб допомогти нашим військовим, щоб вони показали, що Україна, ну, крепкий горішок, якого зламати не так просто. Участь у майстер-класі взяв тернополянин Роман. Молодець, виграв. Дуже гарно грає, я просто в нього в захваті від нього, з його гри. 8 років, але він мене розбомбив. Щоб зібрати гроші для ЗСУ, під час ярмарку діти також співали і грали на музичних інструментах. Їх підтримала тернополянка Ніна Качан. Вони своєю працею, своїм співом привертають увагу, і я так розумію, що вони роблять благу справу, вони збирають гроші так, як вони можуть це зробити, і чому їх не підтримати? Під час благодійного ярмарку зібрали 15 тисяч гривень, розповіла організаторка Світлана Матяш. Усі кошти будуть відправлені 50 на 50, у нас така домовленість, відправляється на ЗСУ за рахунок цього коду, так? Тобто це буде відкрито, всі будуть бачити це, ну, тобто хто захоче. Інша частина буде відправлена на пошиття бронежилетів. Любов Гадомська, Андрій Рабада, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.